Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпрянки вибороли 8 медалей на чемпіонаті України з бадмінтону. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону Агата Риштовська та Варвара Попережай. Вітаю вас. Вітаю. Варвара, розкажіть, будь ласка, коли і де проходив чемпіонат, скільки він тривав і скільки учасників було від України та Дніпропетровщини? Чемпіонат України проходив у нашій столиці, в Києві. Було дуже багато учасників з різних міст України. З Миколаївщини, з Харківщини, з Одеси, з Дніпра було дуже багато учасників, десь около 15 людей. Наші спортсмени вибороли пару медалей. Дуже гарний результат для нашого міста. Пишаєтесь своїми нагородами, так. Це для вас дійсно досягнення. От, зокрема, Агата, розкажіть, як ви потрапили на цей чемпіонат? Поділіться тим, як ви готувалися до нього, можливо, що було передувало цьому, щоб ви потрапили на чемпіонат? Ну, ми потрапили на чемпіонат, бо в нас дуже гарна пара з Варварою. Та готувалися ми до чемпіонату кожен день по дві тренувальні. У день аж два тренування, так було? Так. Протягом якого терміну це? Протягом року ви готувалися? Ну, наскільки це було для так, вас? Так, протягом року, може більше. Ось. А перед цим, перед чемпіонатом, у вас вже були якісь відбіркові, так, змагання, щоб потрапити на цей чемпіонат? Так, в нас були городські та обласні змагання, де ми з Варварою вибрали перше місце та поїхали на чемпіонат України. Дякую. Варваро, як готувалися? На що робили акценти, от щоб потрапити на цей чемпіонат і показати все на висоті? Як це у вас прийшло? Ми готувалися дуже багато, бо в нас є багато перспективи, бо ми замолодші, аніж наші суперники були на цьому турнірі. Вони нас старші на 4, 3, 2 роки, і ми з Агатою показали дуже класний результат, бо дуже багато тренувалися, дуже багато ми робили акценту дійсно на нашій парі. Дякую нашим тренерам, вони кожен день нам давали свої знання, і роблять усе, щоб ми з Агатою такі результати показували і далі такі результати. Оце перевага, можна сказати так, ваша перевага, що ви молодші, але ж все одно складніше зі старшими, так, змагатись? Так, звісно, в них зовсім друга швидкість виліту волана. Вони грають швидше, вони самі швидше, виносливіші. Але ми стараємося з Агатою не відставати від них і показуємо класну нашу гру, яку ми дуже довго йшли до цього. Так, так. Молодці, ми вами пишаємось. Агато, пишіть, будь ласка, як все відбувалось на самому чемпіонаті? Скільки він тривав, скільки днів? От що саме було, які турніри? Ну, чемпіонат тривав 4 дні. Ми грали з Варварою 3 категорії. Це змішана парна категорія, парна категорія і одиночна категорія. В перший день ми грали всі змішану парну категорію, де мені не пощастило та я злетіла. Так. Ось.
На наступний день грали всі і парну категорію, і одиночну категорію. Ну, в мене були дуже яскраві емоції від цього турніру, бо нові знайомства, нові емоції під час гри. Це дуже класні були змагання. Мені дуже сподобалося. Так, дякую. З чим виникали, можливо, труднощі? Що для вас, може, там стало неочікуваним, до чого не готувалися, або складнощі якісь на перепони були, Варвара? Складнощів ніяких не було. Наприклад, в одиночному розряді ми загатою грали, але ми знали, що багато є дівчаток, які старші за нас та сильніші, тому ми загатою показали свій результат, але не взяли медалі. Ну, показали класний результат. Я зайняла 5-те місце, Агата 9-те. Програли тим дівчата, які старші за нас, але ми нас доганяємо їх, та я впевнена, що у нас все вийде, і ми зможемо ще показати свій результат надалі. Дякую. Агато, як оцінювали змагання? На що зважали судді? Що потрібно було зробити, щоб все пройшло на висоті? Які там критерії, можливо, були оцінки? Все, як по правилам грати, то якщо ти забуваєш волан, то, то ти перемагаєш. Ось. Так, судді, були там моменти, які мені не дуже сподобались, тому... Наприклад, розповідайте. Волан впав на лінію. Лінія – це значить поле. Так. І вони могли зарахувати мені бал. Так. Бал, так. А судді сказали, що там був аут. Угу. Тому мені це не дуже сподобалось. Все було добре. Після цього. Після цього ви впоралися, так, із такою оцінкою і здобували надалі в змаганнях, так, перемоги. Так, так. Так. За що от хвилювались найбільше? Можливо, за що переймалися? Можливо, щось у вас не вдасться, особливо готувалися на чим? Взагалі таких хвилювань вже великих нема, бо ми все ж таки готуємося з точки морального стану під час цієї гри. Але все одно хвилювання якісь мінімальне є під час гри. Я можу сказати, що це більш хвилювання такі мандражні, аніж там щось не вийде, бо ми розуміємо також, коли загато граємо пару, що ми класна пара, що ми постійно граємо, постійно в нас все виходить. Так, може, щось в якихось моментах нема можливості такої пари показати, але ми постійно загатою стараємося. За техніку не переймались, бо ви довіряєте, так? Так. І злагоджено працюєте вже одна, звісно, з одною довго. А чи були порушення якісь певні на цьому чемпіонаті? Можливо, в інших суперників? Порушення з точки зору як затримка гри. Так, була, бо це не дуже добре зі сторони суперників, бо ти граєш на емоціях вже, та тут тобі зупиняють гру, та... Перериває цей азарт, так, і вже так, падає дух. Ну, судді все одно нічого не робили, то я була засмучена із-за цього. Так. Все добре, бо я на це не дуже багато звертала уваги, бо в мене
Головна ціль була перемогти. Гато, похизуйтесь, що ви здобули на чемпіонаті, що ви з собою принесли, покажіть, розкажіть. Перше місце на чемпіонаті України 21-го року. Ми здобули цю медаль з Варварою також, тому що були командні змагання. Емоційно був фінал проти харківської команди. Ось це чемпіонат України, третє місце. Я здобула на одиночній категорії, бо зайшла в четвірку по 9-му року народження та програла суперниці з Харкова, щоб увійти у фінал. Була дуже емоційна гра, але так було, що мені не пощастило в той день. Не пощастило, так. Так, а цю медаль ми вибрали з Варварою на чемпіонаті України, який був зараз. Ми виграли, щоб зайти в четвірку, пару, яка з різних міст, там Софія Ніколаєва з Миколаєву та Марія Олександрова з Харкову. Ось була теж дуже емоційна гра. Ми з Варварою вклалися на всі 100% та вибороли третє місце. Так, третє місце здобули. Вітаємо вас, ви молодці, дякую. Варваро, ви свої медалі покажіть. Так, спочатку це медаль я виборола за друге місце. Ось був турнір суперсерія. Це був другий етап, а перший етап був якраз таки у Дніпрі. Так. І другий етап був в Києві. Він був тиждень тому, і я пройшла дуже складний тур проти суперниць, які старші за мене, які досвідченіші за мене. Я дуже рада своєму результату. Та в фіналі програла дівчинці з Харкова, яка дуже досвідчена, і вона є чемпіонкою Європи. Але я програла її в дуже достійній боротьбі у три сети. Так, друга медаль – це з міжнародних змагань. Ми їздили з Агатою, також ми їздили в Сербію. Це в одиночній категорії. Коли це було? Це було в початку липня. Так. Там я зайняла перше місце, виграла у фіналі турчанку. Була теж дуже запекла боротьба. Так, це теж у три сети. Дуже була рада, коли все ж таки виграла. Так. Ось і так, це наша медаль в парі, я її також дуже пишаюся. Як сказала Агата, в нас були дійсні суперниці, вони старші нас за рік. Вони також досвідчена пара, вони довго грають, ну і також ми з Агатою. В нас постійні конкуренції з ними, але на цих змаганнях ми їх перемогли. Я їм дуже дякую, що вони показали класний бадмінтон. Ми також з Агатою показали цю гру. І у нас ця медаль. Молодчинки, ми вами пишаємося, бажаємо ще більше здобутих перемог і медалей нагород. От на вашу думку, дівчатка, що треба ще надолужити, можливо, над чим ще попрацювати, щоб була абсолютна першість? Зараз ми готуємося дуже всилено до чемпіонату Європи, який буде проводитись у Польщі. У нас початок збору буде в нас тут, в Дніпрі. Приїдуть ті
ті діти, які в збірній Україні нашій, у 15 до 15 років. Це діти з Харкова, зі Львова та з Одеси. Ми їх будемо чекати, в нас буде по 3 тренування на день. Будемо дуже старатися, готуватися, також нашу пару з Агатою будемо дуже тренувати, щоб досягнути мети. Це наша така мета зараз, найголовніше – здобути медалі на чемпіонаті Європи. Бажаю вам вдалої підготовки і дійсно перемоги. Агато, чи маєте кумирів у цьому виді спорту? Так, я багато маю кумирів. Наприклад, іспанка Кароліна Марін, яка на Олімпіаді здобула травму. Я була дуже засмучена цьому, тому що в неї вже було як на руках перше місце. На жаль, травмувалася. Так. Ви спостерігали за Олімпіадою, вболівали за свою кумира. Варвара, ви маєте кумира? Такого кумира я не маю, мабуть, але я дуже восхваляю нашу спортсменку Поліну Бугрову, харків'янку. Вона показує класний бадмінтон на європейському рівні. Мені дуже подобається її стиль гри. Те, що вона бореться за кожен волан, за кожне очко і здобуває перемоги, тому що на європейському рівні за кордоном дуже велика конкуренція. Так. І я вважаю, що вона молодець, що ось так от вибралась на такий рівень. Так, приклад для наслідування. Так. Дякую вам, бажаю ще більше перемог, нових здобутків, нагород, медалей. Ви, молодчинки, ви впораєтесь, ми вами пишаємось. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпрянки вибороли 8 медалей на чемпіонаті України з бадмінтону. В гостях нашої студії були керівниця Дніпровської, вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону Агата Риштовська та Варвара Попережай. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.